поле коноплі виявили правоохоронці в одному із сіл колишнього Новомиргородського району. Росли нарковмісні рослини поміж соняшником і подекуди сягали до 2 метрів. Всю коноплю, а це майже 12 тисяч рослин, вирвали і спалили. Їхня приблизна вартість складає близько 10 мільйонів гривень. Наразі правоохоронці проводять розслідування. Виїзні пункти вакцинації організували у віддалених мікрорайонах Кропивницького. Сьогодні вони вперше запрацювали на Завадівці. Пункт для щеплення облаштували прямо в автобусі. Даний автобус має точку доступу інтернету, також лампа бактерицидна, яка робить дезінфекцію салону. Також там знаходиться кондиціонер, також влаштували точку, де можна попити води. Від самого ранку до зупинки приходять кропивничани, переважно пенсійного віку. Для маломобільних на замовлення працює соціальне таксі. Оформлюють згоду на вакцинацію, далі у самому автобусі інформацію про щеплення вносять до електронної системи. Укол роблять в іншому кінці автобусу. Маємо 60 доз Модерни. І 60 доз коронавірусу. Як почнемо вакцинувати, буде видно. 70-річний Олександр Краснощоченко прийшов на вакцинацію сам. Каже, після кількох інсультів дістатися центру міста, аби щепитися, незручно. Тож щойно дізнався про виїзний пункт, вирішив скористатися можливістю. Є пословиця таке: коня кують, а благай собі ногу підставляє. Так і я. Внук вакцинований в Чехії. Дочка в Одесі теж вакцинувалася вже. А ти я залишився. Інформацію про вакцинацію на Завадівці розповсюдив квартальний комітет мікрорайону. Тут проживає чимало людей. Людмила Войнова каже, щеплення хотіла зробити давно, втім надовго виходити з дому не може. Дуже зручно. Я гіпертонік, я не можу далеко, у мене тиск високий часто, я далеко не можу ходити. Скупляюсь швидко додому, бо в мене лежача мама. Ти вже перехворіла, то я знаю, як це страшно. Коли вмираєш, не знаєш, що робити. Ідея вакцинувати в комунальному транспорті належить міському голові. Кропивницький – перше місто в Україні, де розгорнули пункти щеплення прямо на зупинках. Андрій Райкович переконаний, це дозволить пришвидшити темпи вакцинації в обласному центрі. На сьогодні ми вакцинували в місті всього в межах 36 тисяч людей. Це мало для міста Кропивницького. В місті проживає 250 тисяч людей, і ми би повинні були для колективного імунітету мати 130 тисяч вакцинованих людей, тоді можна якісь мати гарантії. Сьогодні у виїзних пунктах вакцинували жителів Кущівки та Савіновки. Завтра на щеплення запрошують жителів Старої Балашівки біля магазину «Делві» та Кущівки у 30-й школі. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Встановили лежачих поліцейських на вулиці Кропивницького в обласному центрі. На це з міського бюджету виділили 55 тисяч гривень. Після ремонту на цій вулиці пожвавився рух транспорту, і місцеві жителі звернулися до міського голови Андрія Райковича з проханням обмежити швидкість руху. Облаштували пристрої примусового зниження швидкості з обох боків дороги, неподалік пішохідного переходу. По ньому ходить багато дітей, до 3 дитячих садочків та 2 шкіл. Також тут встановили відповідні дорожні знаки. Від білосніжних до темно-коричневих, від пістрявих до насичених однотонних. Таке різнобар'я гладіолусів умістила у себе скіфська веселка. Велична квітка з мужньою назвою заполонила читальний зал юнацької бібліотеки, перетворивши заклад культури на яскраву оранжерею. Традиційний фестиваль гладіолусів Олександрія приймає вже у 5-й, і цьогоріч він набув статусу всеукраїнського. Звичайно, наша виставка, вона має таку велику вагу, тому що, я думаю, ви звернули увагу, що вона всеукраїнська. Із 6 регіонів до нас приїхали гості. І нас сьогодні 21 селекціонер, які привезли свої квіти до нас, щоб ми їх споглядали і насолоджувалися ними. Засновники і головні натхненники фестивалю «Скіфська веселка» – місцеві гладіолусоводи. Мета головна, як і взагалі мета нашої громадської організації «Гладіолуси без кордонів» – це популяризація культури, залучення як можна більше людей до вирощування цієї чудової квітки. Гладіолус має безмежні властивості до селекції. Тобто на сьогоднішній день вирощується в світі 8 тисяч сортів. 8 тисяч сортів. Це при тому, що радуга, веселка має всього 7 кольорів. І всі вони відрізняються. По строкам цвітіння, за забарвленням, по формі квітки, висоті і так далі.
Щорічна учасниця фестивалю – відома українська селекціонерка Владислава Патока, яка вивела близько 20 гладіолусів. Назви ліричні і навіть патріотичні. Як приклад – Революція Гідності і Майдан. А одна з перших була Валюня. Я його назвала в честь мами, тому для мене він найдорожчий, можливо. Коли я почала закуплюватися, не було таких можливостей придбати посадковий матеріал. А мені хотілося нових, гофрованих, а в мене таких не було в селекції. Мені вдалося вивезти самостійно. Цьогорічний фестиваль став наймасовішим за кількістю учасників та представлених квітів. На загал виставили понад 500 сортів гладіолусів. Я вирощую квіти такі вже в більшій кількості з 2005 року. Це вже 15-16 років я займаюся гладіолусами. І в мене зараз колекція моя налічує 600 сортів. Сюди я привезла 100. Щороку зростає не лише кількість учасників, а й відвідувачів та поціновувачів такої дивоквітки. Мені здається, ця виставка вже набула дуже великої популярності в Олександрії. Люди вже йдуть на цей бренд, який створили в нашому місті Ігор і Тетяна Гречані. Тому дуже вдячні їм всі олександрійці за організацію цього фестивалю. Сподіваємося, що він вийде на статус міжнародного і до нас будуть приїздити селекціонери із інших країн. Виставка працюватиме ще протягом суботи, тож у всіх охочих є час помилуватися красою косариків та сфотографуватися на їх колоритному фоні. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. 15 туй знищили вандали у Кропивницькому. 57 хвойних висадили біля пам'ятника жертв Чорнобиля 3 роки тому. Засаджували цю алею лікарі. Відсутність майже 20 хвойних помітила агрономка Альона Ворона сьогодні зранку. Просто зламано і вирвано, вона не викопана. Міський голова Андрій Райкович припускає, дерева вирвали навмисно. Каже, зловмисників розшукають, а їх імена повідомлять громаді. Є припущення, однозначно несвідомі, підлі, непорядні люди це зробили. Це вороги громади, да? Це люди, які не дбають про те, щоб наше місто було красивим, охайним, зеленим. Такі факти, на превеликий жаль, не поодинокі. Виставку художника із Пекіну розгорнули в Музеї мистецтв у Кропивницькому. Це перша персональна виставка Люха Отянь. Представлені роботи чоловік створив за період карантину. Це картина, ім'я – це ізоляція. Це моя карантинна час малювати. Разом малювати скоро 2 місця. Багато часу. Люха Отянь пише у техніці класичний живопис. Здебільшого в його колекції – портрети та натюрморти. Мистецтвом чоловік захоплювався з дитинства, а свою першу картину намалював у 10 років. Я малювати сколи 20 років. Дуже довгий час. Да. Я модерний і лише навчався малювати. Але я навчався в університеті. Першого навчався живопис. Це багато картин. Багато картин зараз у Китаї. Я думаю, є скоро 100 картин. Це класичний живопис. А тут тільки є 30 картин. Наразі Люха Отянь навчається в Академії мистецтв у Львові. У планах викладати мистецтвознавство у Китаї. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Завтра, 31 липня, по місту Кропивницький та області буде сонячно та спекотно. Вітер слабкий, змінних напрямків 1-6 метрів на секунду. По області вночі синоптики обіцяють до 20 градусів тепла, а вдень повітря розжариться до 34 градусів. По Кропивницькому вночі буде до 19, а вдень до 33 градусів тепла.